Торік під час осіннього військового призову проходити службу мало біля 10 тисяч юнаків Закарпаття. З них левова частка ухилялися, а це 40% призовників. На них за рішеннями районних призовних комісій складені відповідні протоколи, які передали до правоохоронних органів. Деяких вже відшукали. У Національної поліції України, прошу бачити, повноважені цих осіб розшукувати, затримувати і представляти їх військовий комісаріат для встановлення їхнього відношення до військової служби. З цих 4 тисяч, які не з'явилися в нас на комісії, було розшукано у міжпризовний період порядка десь 800 чоловік. Військовики наголошують, що строкову службу проходять лише придатні за станом здоров'я юнаки. А також ніхто із новобранців відправлятися до зони проведення бойових дій не буде. Тож із початком весняного призову з квітня і до травня просять усіх з'явитися до відповідних військових комісаріатів, щоб уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності.